На засіданні Синоду Вселенського патріархату було вирішено перенести ухвалення рішення щодо надання Томосу для України. За словами митрополита Австрійського та екзарха Угорщини Арсенія, Константинополь ухвалить рішення лише тоді, коли настане відповідний час. Він додав, що Вселенський патріархат не воліє створювати жодних проблем і намагатиметься зробити так, щоб усе було мирно. Наступне засідання Синоду Вселенського патріархату відбудеться з 9 по 11 листопада. У Міністерстві оборони України звітують, що пожежу на військових складах біля Ічні на Чернігівщині вдалося ліквідувати. Станом на вечір середи відбувалися поодинокі вибухи боєприпасів з інтенсивністю 1-2 детонації на годину. У Міноборони додали, що вони не становлять загрози населеним пунктам, розташованим неподалік. Наразі підрозділи Збройних сил та Державної служби з надзвичайної ситуації ліквідовують осередки задимлення та тління, а групи розмінування зачищають адміністративні території від вибухонебезпечних предметів. Комітет Європарламенту з питань довкілля та громадської охорони здоров'я проголосував за те, щоб з 2021 року заборонити використовувати в Євросоюзі деякі категорії одноразових виробів. Решту, які наразі немає альтернативи, контейнери для фруктів, овочів, десертів або морозова, коробки для бургерів та інше, планують заборонити до 2025 року. У повідомленні на сайті Європарламенту мовиться, що країни-члени зобов'яжуть проводити національне заохочення застосування багаторазових товарів або тих товарів, які придатні для перероблювання. Крім того, пляшки для напоїв до 2025 року повинні перероблятися на 90%. Звіт на цю тему розглянуть наприкінці жовтня, після чого проголосують. За даними Єврокомісії, понад 80% морського сміття – це пластик. Через повільне розкладання він накопичується в морях, океанах і на пляжах. Наприклад, так зараз виглядає узбережжя Гаїті. Це місто Кап-Айтьєн, четверте за величиною в республіці. Його буквально завалило пластиковими відходами, які прибило до берега хвилями. Місцеві жителі кажуть, що на березі можна знайти все – від пакетів і пляшок до одноразового посуду та фрагментів обгортки. Річ у тому, що на Гаїті збір сміття відбувається з перебоями. Подекуди його немає взагалі. Місцеві жителі, щоб не створювати звалищ, кидають побутові відходи прямо в море. Однак прибій повертає все, що не тоне, назад. Мусор нельзя бросать в море, потому что волны приносят его обратно. Посадите здесь лучше пальмы и другие растения. Когда иностранцы приедут, они увидят, что здесь красиво. Мне не нравится, что здесь мусор. Проблема актуальна не тільки для міста Кап-Айтьєн і навіть всієї республіки Гаїті. Як повідомляють екологи, щороку в океани потрапляє близько 8 мільйонів тонн пластикових відходів. Але не все сміття повертається на берег. Деяка частина розпадається на мікрочастинки, які морські мешканці вважають їжею. Зрештою, пластик з морепродуктами потрапляє й на стіл людини. Крім того, в океанах утворюються гігантські сміттєві острови. Нещодавно в Тихому океані виявили таке звалище площею сотні тисяч квадратних кілометрів. Нафтова компанія «Пемекс» оголосила про можливе виявлення нових покладів нафти та газу. Передбачуваний обсяг нафтових родовищ становить 180 мільйонів барелів. Знахідку зробили в Мексиканській затоці у двох прибережних нафтоносних районах. «Пемекс» – державна мексиканська компанія. Вона планує інвестувати в розроблення 7 нових родовищ до 10 мільярдів доларів. Предварительный анализ показал, что объем залежей составляет 180 миллионов баррелей сырой нефти. Это одна из 10 самых важных находок в термальных водах в мире за последние 15 лет. Як очікується, на піку видобутку з нових родовищ будуть отримувати до 210 тисяч барелів нафти на день. Досягти таких обсягів планують у 2020 році. Промышленная система углеводородов вместе с усилиями государственной компании «Пемекс» и частных операторов дают положительные результаты. В последующие два года это поможет Мексике остановить сокращение запасов сырой нефти и газа. Почати видобуток нафти планують у 2019 році.